Ірина Стойко – староста села Підлужжя. Каже, що об'єднання є плюсом для Івано-Франківська, так і для Підлужжя. Перспектива яка? Ми з містом, вони з нами. В нас інфраструктура для міста – це є розбудова різних таких якихось відпочинкових закладів. Ми чекаємо покращення стану доріг, покращення освіти, залучення, можливо, якихось інвесторів для розвитку села. Ну і надіємося на співпрацю. Директор Івано-Франківського центру розвитку місцевого самоврядування Руслан Панасюк під час сесії повідомив, що утворюючи об'єднану територіальну громаду з містом, ці два села стають з ним на рівні. Утворюючи об'єднану територіальну громаду, ми суттєво дивимося на крок в майбутнє нашого міста і цих територій. Місто має мати перспективи свого росту і розвитку. Утворюючи об'єднану територіальну громаду, ми суттєво збільшуємо територію і площу міста. Це територія для розвитку, для виробничих потужностей, для бізнесу, для рекреації. Ми вирівнюємо території в розвитку, адже село рівно так само має право на ті послуги, які сьогодні є в місті. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків каже, що в новостворену ОТГ, крім Підлужжя та Чернігова, входять ще 5 громад, які належать до міста. Ми напрацювали статут майбутньої ОТГ, який обговорили з усіма зацікавленими селами. Зустрічаємося з очільниками сільрад та мешканцями, вивчаючи переваги та виклики для ОТГ. Лише так, переконані ми, можна побудувати спроможну єдину громаду. Івано-Франківська міська рада виступає тільки за добровільне об'єднання громад. Наполягаємо врахувати цей принцип у формуванні перспектив Івано-Франківської ОТГ та інших громад України. За утворення Івано-Франківської об'єднаної громади проголосувало 36 депутатів. Після цього міський голова та секретар міської ради підписали рішення про приєднання двох сіл та утворення об'єднаної територіальної громади. Галина Марійчук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.